давай. Давай. Попадянка. Я собі поляночка, там буде теж також. І там в траві немає далі. Да, їх погризли трошки. То шукали, шукали, не було. А це почали поляночки нам траплятися. Сонечко вийшло, вранці був дощ, злива, вночі злива. Покажи. Угу. Ще там є щось? Вон там таких два красення. Іди, зривай, Ігор. Це красунчик. Вроді би ще один був. Тут під листям так багато маленьких. Так багато маленьких. Сьогодні не було наміру знімати відео. Похід по гриби. Так, вибірково, частково дещо знімала. Ого, і туди подалі. І туди. Але як же ж таку красу не зняти? Враховуючи те, що ми вийшли з машини тільки в 17:30, то ми ще ого-го, які молодці. Покажи. Угу. Хтось наступив чи роздавив, чи що це? Угу. Так, потрішечку і торбиночку назбирали. Дещо біленьких, дещо не біленьких. Мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Ми не перебираємо харчам. На вечерю є. Ми вже зібралися виходити. Покажи сюди ближче. Це що ти сказав, який це грибочок? Це козар. Козарик? Угу. Шапочку. Угу. На самому виході з лісу. Ці грибочки приколюються з нас. Так, я тут чиємо ця писечка. Зараз вже по 7 вечора. 19:20. Сонечко вийшло, бо було так похмуро.